Британська Рада системно сприяє розбудові потенціалу українських університетів. В програмі «Лідери трансформації університетів задля відродження України» команди працюють над проектами інституційних змін в своїх університетах. We need Ukraine's higher education institutions to attract young people back to Ukraine from overseas and to encourage those in Ukraine to pursue careers that help the economic development of the country. We're working with the Ministry of Education and Science, and we partner with Cardiff University from the UK, who've been providing the really, really incisive training that we've been offering through our program. Ця програма націлена на те, щоб ми виховали академічних лідерів. Це програма для людей, які хочуть змін в академічному середовищі, які готові самі брати на себе відповідальність за ці зміни. Ми обрали 4 тематичні вектори. Починали з відповіді на питання, якою є роль університетів в сучасних реаліях. Наступна тема – це стратегування в умовах невизначеності. Потім детально аналізували аспект університетська автономія і лідерство. І, власне, завершували тематичним напрямком ресурси, фінанси, проекти задля розвитку університету. Я усвідомлюю, що необхідно не тільки підтримати свої традиції, а навчатися. Інакше ми не будемо просуватися вперед. У Великобританії величезні традиції лідерства саме в управлінській сфері. І тому такі університети Кардіф дають можливість вчитися на їхню досвіді і брати за основу все позитивне, що там є. Дуже приємно, що є гармонійне поєднання спікерів з Великої Британії і одночасно наших українських, бо ми також маємо чудовий унікальний досвід і складаємо окремими зірочками сузір'я вищої освіти України. Мені подобається вибір учасників цієї програми. Ми представляємо різні регіони, ми представляємо різні університети, які зараз по-різному переживають війну. У нас у всіх одна мета – врятувати вищу освіту в Україні, зберегти заради наших дітей, заради наших майбутніх студентів. Для мене програма – це співпраця, підтримка, допомога. Ми дізнаємося різні підходи до вирішення питань, від формування стратегії до взаємодії з громадами. Насамперед, програма є цілісною, і це головна перевага. Тобто ці моменти, що стосуються лідерства, ці моменти, що стосуються деталей, які є дуже часто приховані, і з другої сторони ми бачимо систему в цілому. Нині є вікно можливостей для інституційних змін в наших університетах. Ми прагнемо видозмінити середовище. Ведемо мову про пошук власної унікальності у конкурентній боротьбі, про пошук оптимальної моделі врядування, про вибудову траєкторії кар'єрного зростання науковців, про взаємодію та діалог із громадою та бізнесом. Наше майбутнє залежить від нас, і ми відповідальні за нього, і потрібно його формувати вже сьогодні.